Доброго дня, шановні поціновувачі поезії рідного краю! Я рада вас вітати в поетичній вітальні «Літературне ім'я Кіровоградщини». Сьогодні у нас зустріч з поетом, членом Олександрійського літературно-мистецького клубу «Джерело», Кіровоградського обласного літературного об'єднання «Степ» Штаньком Анатолієм Григоровичем. Народився поет в селищі міського типу Димитрово Кіровоградської області. Закінчив машинобудівний інститут в місті Запоріжжя, Одеську духовну семінарію та Київську духовну академію. Анатолій Штанько – настоятель церкви Олександра Невського. З 2015 року є керівником літературно-мистецького клубу «Джерело». Друкувався в місцевій пресі, в збірках «Джерело» 1992, 2004, 2007, 2016 роки. В збірці віршів клубу поезії міста Київ «Різдвяний карнавал поезій» під редакцією журналу «Дніпро», в літературному альманасі «Енциклопедія сучасної літератури», місто Хмельницький. Має збірки поезій, відеоальбом «91», «Зерна». Його вірші друкувалися також в обласній періодиці. Поезія Анатолія Штанька варта того, щоб бути постійною супутницею у нашому житті, надихати, підтримувати, навчати та любити. Тихо падає сніг у долину душі, ні слідів, ні шляхів, ні тривог. Розпадаються обрій на крапки сніжин, за мольбертом сьогодні сам Бог. Зрідка постаті скрипок, буває, ідуть, по домівках розносять сонет. В домінорі стою і нічого не чуть, проступає крізь обрій портрет. І зорі дві летять у долину душі, між подій і надій, і людей. І в коханні тепер відірвати ніяк від зими неможливо очей. Тож запрошуємо вас до Центральної міської бібліотеки доторкнутися до чудового світу поезії нашого земляка, де словами, що йдуть з глибини душі, схвильовано і поетично виражається любов до рідної землі, її людей і природи. Нехай будуть відкриті наші душі і серця. До нових зустрічей!